Бундесвер з наступного тижня почне приготування для переміщення систем протиповітряної оборони Патріот до Польщі. Про це повідомляє німецьке агентство ПА. за інформацією агентства. Наступного тижня німецькі військові проінспектують майбутнє місце розміщення систем, після чого відбудеться їхнє переміщення. У Польщі запропонували на це направити комплекси на територію України. При цьому Варшава виступила проти надання Україні власних зенітного ракетного комплексу Патріот, які замовила у Сполучених Штатах Америки. Та зрештою Німеччина відхилила таку пропозицію.